Мода на розпакуй ТВ. Легкий і стильний батник Еллі з нової осінньої колекції. Ціна новинки. Усього 599 гривень. Замовляйте батник Еллі просто зараз. І гарантовано отримайте брюки Лиза у подарунок. Батник Еллі відмінно впишеться у будь-який гардероб. Оригінальний дизайн стане акцентом вашого образу. Відмінно доповнить наряди як зі спідницями, так і з джинсами і брюками. А завдяки вільному крою батник чудово сяде на будь-яку фігуру. Універсальні забарвлення – сіре, темно-синє і меланж – зроблять нарядним будь-який образ. Неймовірно м'який і затишний матеріал Велсофт прекрасно зігріває. При цьому він не боїться прання і не вимагає прасування. Розміри від 46 до 62. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Телефонуйте за номером на екрані і замовляйте універсальний батник Еллі усього за 599 гривень. У подарунок ви отримаєте базові брюки Луїза. Батник Еллі і подарунок. Телефонуйте!